Вітайте нашу ранкову гостю. Це Галина Миколаївна Гуренок, психологиня. Доброго вам ранку. Дякуємо, що завітали до нас сьогодні. Задоволенням. На календарі чорна п'ятниця, тому таку тему ми сьогодні обрали. Все-таки хочеться дізнатися, як же розбагатіти і чи можна дійсно досягти фінансового успіху, просто змінивши свою психологію. То чомусь у нас, українців, дійсно, в основному психологія бідності, правда? Ну, важко сказати, що є окрема психологія бідності, окрема психологія багатства. І, в принципі, можна говорити про те, що людина буде успішною гармонійно. Тобто не можна бути успішною тільки фінансово, не будучи успішною в чомусь іншому. Тому говорити треба про те, що треба змінювати психологію людини, яка вважає, що від неї нічого не залежить в цьому житті, що в її бідах винуваті хто завгодно. Батьки, держава, якісь люди, які знаходяться при владі. І потрібно змінювати на психологію власної відповідальності за своє життя. Коли людина розуміє, що від неї багато чого залежить, що все в її руках, що те, що вона, той вибір, який вона робить, залежить, буде впливати на те, яким чином складається її, в тому числі, фінансове благополуччя, от тоді ми можемо говорити про гармонійний успіх, про успіх у всіх галузях життя людини, про, в тому числі, і фінансовий успіх. Ну, але ж ви погодитесь, що гроші займають дуже важливе місце у нашому житті, і це ж не через те, що ми такі жадібні, срібнолюбиві? Ну, може, так трошки занадто важливе, да? І не тому, що жадібне, тому що звикли до того, що від цього багато чого залежить. Ми звикли, менталітет взагалі український формувався як ситуації, коли були нестатки, були ситуації, коли було дійсно важко. І люди звикли до того, що треба економити, треба мати на чорний день. Знаєте, про психологію є таке, що сплануєш, то що собі спрогнозуєш, то може і статися. Тому треба збирати не на чорний день, а на щось корисне і конкретне. Тобто треба мати мету, треба досягати цієї мети певними шляхами, тобто планувати цю мету. Взагалі гроші – це еквівалент енергії. І коли ми говоримо про гроші, то це тільки один з найдешевших, на мій погляд, еквівалент енергії. Тому що ми за все, в принципі, платимо. Платимо, наприклад, за там гарну роботу, платимо часом, який ми витрачаємо на навчання, ми платимо можливістю там спілкуватися з друзями, за щось платимо здоров'ям, тому гроші – це найдешевше, що можна використати в якості енергії, яку ми оплачуємо ті чи інші блага в нашому житті. Тому треба розуміти, що енергія вона повинна бути в потоці. І якщо ми дозволяємо грошам текти через своє життя, да, то тоді вони приходять. В повний стакан води не налєш, тому коли є можливість витрачати, і витрачати інколи навіть без неочікуючи користі, тобто благодійність – це теж форма надання можливості потоку енергії. Uh-huh. Тому якщо гроші знаходяться в потоці, коли вони використовуються не для того, щоб щось купити і поставити ще одну там якусь статуетку собі до колекції, а на те, щоб пустити їх в оборот і заробити ще гроші, то тоді можемо говорити про багатство. Uh-huh. Тобто саме правильне відношення до грошей, як до засобу свого успіху, це і буде переорієнтація на психологію людини, яка здатна до фінансового благополуччя. Тобто я так зрозуміла, що бідного від багатого відрізняє просто образ думок. І так, частенько ми чуємо, як люди самі ставлять собі табу, ми цього собі ніколи не зможемо дозволити. Ти ніколи не вийдеш заміж, дитинку, за мільйонера. Це неможливо. В нашій родині так ще не було. А правда, що якщо там, наприклад, дід був бідний, то і ми будемо бідні. Є така от психологія родини? Безумовно, установ. Вони дуже серйозні фільтри для нашого сприйняття. І тут треба розуміти, де ваші установки, а де не ваші. Тобто ми інколи дуже багато в чому повторюємо установки наших батьків, бабусь, дідусів, але треба розуміти, що це люди, які жили в інші часи, у них була інша ситуація. Але це, знаєте, так, з дитину вбито батьками, і вона цим користується для того, щоб будувати своє життя. Дуже багато людей орієнтуються на засоби масової інформації, не критично ставляться до того, що вони там чують в ток-шоу або якихось інших таких цікавих зараз засобах масової інформації, які надають людям можливість побачити інше життя, інші якісь ситуації, які для нас неприйнятні, там, ну, скажімо так, налаштовують на
покупальський такий азарт. Да? І, звичайно, треба критично відноситися до цього, розуміти, де твої установки, де дійсно це, тобі це треба, а де те, що не цікаво і не твоє. Ну, ще є така у нас психологія, такі думки з того приводу, що нам можна легко розбагатіти, просто вигравши в лотерею або якийсь родич дасть про себе знати, залишить щось у спадок. Але при тому, як то кажуть в анекдоті, ми навіть квитка до цієї лотереї не купуємо. Це тільки квитка, да, дійсно. Для того, щоб орієнтуватися на такі випадки, ексклюзивні, звичайно, треба бути дуже самовпевненою людиною. Але, на жаль, частіше до цього звертаються люди слабкі, які дійсно не орієнтовані на те, що від них взагалі щось в житті залежить. Вони чекають такого цікавого шансу в своєму житті. Практично ніхто не може дочекатися, це дуже рідко буває. Але якщо ми проаналізуємо випадки, коли таке ставалося, да, то це було не на користь людині, тому що навіть якщо величезні виграші, вони дуже швидко протікали крізь пальці і нічого корисного з цього не було. Ну, а взагалі є таке поняття жіночі гроші, чоловічі гроші? До кого вони швидше йдуть? Бо є у нас така теж в психології закорініле поняття, що чоловік – це добувач, от у нього мають бути гроші, а жінкам якось не щастить в цьому питанні. Розумієте, тут є різне ставлення до грошей, да? І різна позиція соціалізації жінок і чоловіків. Чоловіки соціалізуються як люди, які повинні мати можливість досягати успіху для того, щоб забезпечити себе, дитину, родину взагалі. Да? А жінка – це особа, яка зберігає домашнє вогнище, яка забезпечує благополуччя родини і різне ставлення до грошей. Відповідно. Тому казати, що є окремо жіночі чоловічі гроші, навряд чи. Можливо, у чоловіків є більше можливість до ризику, до того, щоб заробити ці гроші, а у жінок, мабуть, краще їх із тих витрачати. Галина Миколаївна, я вам надзвичайно вдячна за нашу сьогоднішню ранкову зустріч. Треба, мабуть, пам'ятати, що у Бога немає інших рук, окрім наших. І для того, якщо хочете розбагатіти, любі наші телеглядачі, злазьте з канапи сьогодні. Ставте мету собі, дай досягайте. Досягайте її. Ну, а ще сьогодні, у Чорну п'ятницю, ми приготували для наших ранкових гостей такий аукціон хорошого настрою, але він трошки буде не схожий на звичні аукціони. Втім, правила аукціону зберігаються. У нас є лоти, це засоби для хорошого настрою, для поліпшення настрою. Все, що вам треба, це обрати номер цього лоту, далі відгадати загадку, тому що будете обирати майже всліпу. Якщо подумаєте, що цей лот вам потрібен, викладаєте гроші до нашого відерця і отримуєте подарунок. Добре. Так, двійка. Лот номер два. Лот номер два. Давайте побачимо, що ж приховує цей лот. Кіт у мішку. Ну, ви надзвичайно... Така жінка, яка щастить, мені здається. Буває. Сьогодні кіт у мішку приносить лише щастя нашим ранковим гостям. І ми вже на цьому тижні говорили про те, що настрій у передноворічний такий період залежить від того, наскільки рано чи пізно ми почнемо прикрашати ялинку в себе вдома і створювати декор. Тому отримуйте подарунок від нашої творчої групи. Дякую. Першу таку ялинкову прикрасу дякую, купує дякую. Галина Миколаївна. Дякую, задоволенням. Настрій бачимо на обличчі, усмішка намалювалася. Спасибі. Ну, а далі програму «Ранок на Скіфі» продовжує випуск «Таврійських новин».